Я сам їжджу на велосипеді вже, мабуть, років 6-5, може навіть більше. І я просто, ну, мені зручно, коли я знаю, що з ним потрібно і коли зробити. Я отак от потроху там змінив декілька велосипедів і зрозумів, що я вже, типу, прокачав скіл і, ну, можу там допомагати. Євген Плакса вже кілька років займається ремонтом велосипедів. Від кінця весни 2022 року йому й іншим чернігівським волонтерам-веломеханікам вдалося відремонтувати понад 700 велосипедів у межах міжнародного проєкту «Bikes for Ukraine» та передати їх у громади області. Найбільша частина це їх залишилася в місті, в Чернігові, якщо я не помиляюсь. Вознесенська громада, це з останніх, які ми передавали. Також в Семенівську громаду передавали, в Іванівську громаду також багато от саме цих прокатних лаймів, таких червоних. Зокрема, відремонтовані велосипеди були передані волонтерам, соціальним працівникам і внутрішньо переміщеним особам. До нас звертаються як люди, так і є спільно з Bikes for Ukraine, у них на сайті форма. І просто люди заповнюють ту форму. Якщо вони там десь близько, ну, то громада близько до нас, то ми вже передаємо через цю форму. Велосипеди проходять дуже в різному стані. От які перші були прокатні лайми, ну, там все сходилось на тому, що просто відрегулювати гальма, там десь щось трохи підтягнути, якісь гвинти, болти і все. Проте наразі вже виникає певний брак у таких велосипедах, тому тепер волонтерам на ремонт надходять велосипеди вже в трішки гіршому стані, аніж попередні. Дуже їх велика частина – це ті велосипеди, які конфісковані з вулиці. Ну, коли люди їх залишають, на них клеять наліпку. І якщо вони там за два тижні його не забирають з цією наліпкою, то просто приїздить служба в Нідерландах, вони просто зрізають замок і забирають, і потім які там в більш-менш гарному стані передають нам. Тому вони такі більш там в корозії, там більше з ними треба, ну, займатися, тому що там поміняти труси, рубашки, там інколи гальма, там змінити камеру, там змінити спицю. Деталі на велосипеди також дуже часто надсилають з Європи, проте є й небайдужі містяни, які не тільки приносять вживані деталі, але й цілі велосипеди, аби передати їх людям, які цього потребують. Долучитись до ремонтів велосипедів можуть волонтери-веломеханіки двічі на тиждень під час велотолок, що відбуваються в центрі «Перемога».